Вітаю всіх, хто нас дивиться. Проблеми освітньої реформи про це говоримо у сьогоднішній програмі. Гість студії Михайло Лучко, доктор економічних наук, професор, директор Тернопільської філії Європейського університету. Доброго дня усім телеглядачам. Отож, ваша оцінка тих кроків в реформуванні освіти, які вже зроблені. Це і незалежне тестування, це і певні коригування того, як діти мають вступати до вищої навчальних закладів. бальна система коригування, власне, початкової освіти, нові стандарти маємо, ну про освіту говорити потрібно майже щодня, оскільки кожен пересічний громадянин України має відношення до цього питання. Починаючи з дитячого садка, зі школи, навчаючись в університетах, в інститутах, ми маємо справу із освітою із з освітніми стандартами. І, власне, чим вище. Освічена нація, тим вона визнається і потужнішою світі. І тут згадуються слова нашого нашого кобзаря: – «Учитися, брати мої, думайте і гадайте, і чужого навчайтесь свого не цурайтесь. Власне з освітою зв'язані найкращі, мабуть, і роки нашого життя. Всі ми пам'ятаємо і навчання в школі, і навчання в університетах, здобуття вищої освіти, і без сумніву це. Одні із кращих років нашого життя взагалі. Але з освітою в останній період часу зв'язано і певні такі великі реформи, які започатковані нашою державою, власне, для того, щоб рівень освіти в Україні наблизити до стандартів європейських, до світових стандартів, і щоб наш диплом, і не тільки диплом, але і знання нашого випускника. Повсякчас визнавалася в світовій спільноті. Це проблема, мабуть, номер один сьогодні освіти України, адже жоден вуз України не входить у сотню найкращих вузів світу. Це проблема номер один. Хоча країна рівноцінна за скажімо. Потенціалом щодо європейських країн, ну я вже не кажу, що географічно ми в центрі Європи ем, у нас є великі здобутки в науці, і ми якось не змогли зорганізуватися, щоб ці навчальні заклади зуміли війти до сотні найкращих університетів. Це, мабуть, зв'язано із тим, що власне від початку незалежності України пройшов ще не такий великий період часу, і ті системні. Зміни в освіті, які в нас відбуваються, потребують не тільки законодавчого урегулювання, але й апробації на практиці їх. Ми маємо справу і з тим, що студент сьогодні поступає в нас на перший курс, а через 5 років він через 4 отримує диплом бакалавра, а через 5 там диплом спеціаліста чи магістра. І ми не можемо знати, які професії будуть через 5 років такі популярні чи потрібні економіці України. Відповідно повинен бути застосований такий метод як державного регулювання в сфері освіти, щоб держава більш детально віднеслась до цього питання саме Міністерство освіти, науки, молоді та спорту, в плані прогнозування наборів студентів та випуску студентів тієї чи іншої спеціальності. Відтак. Це дасть змогу уникнути таких системних проявів як кризи в освіті, як недобори по окремих спеціальностях, в тому числі і на державній форму навчання. А відтак покращить і загальний освітній потенціал нашої країни В інших країнах, все ж таки це прогнозування роблять. Я думаю, що маю досвід такий і чим переконаний, що таке прогнозування відбувається і в тому напрямку, і працює наша система освіти, але, о, власне, немає завершеної концепції освітньої реформи в країні. Чомусь так відбулося, що ми не створили концепцію, наприклад, гуманітарного розвитку суспільства. А відтак і складову частину цієї концепції, як концепція освітнього розвитку проект є гуманітарного розвитку, але її ще не прийнято і не затверджено. Власне, проект є, він підготовлений. Дуже високоповажні фахівці готували цей проект, і тут потрібно сказати, що величезна робота зроблена в цьому напрямку. Але проект проектом, і навіть якщо навіть якщо буде у нас і концепція загальна. То механізму її реалізації головне все залежить від механізму реалізації цієї концепції і кошти закладені на реалізацію. Механізму і... реалізації так, так, так і кошти, які будуть закладені, щоб це питання відпрацювати. Мені імпонує власне досвід нашої такої дружньої країни, братньої народу, це польської республіки, скільки я маю таке безпосереднє відношення і маю честь спілкуватися із професорсько-викладацьким складом різних університетів. Я власне більше переконаний, що Польща в даному напрямку зробила дуже і дуже суттєві кроки вперед, щоб власне наблизити польський стандарт освіти до європейського загальноєвропейського рівня, і це починаючи лише з 2004 року, коли Польща вступила в Європейський Союз. Одним із чинників, який свідчить про те, що вони зробили такий ривок, є те, що наші. Випускники шкіл охоче їдуть туди навчатися, бо ціна якість навчання фактично зрівнялася з ціною в Україні. Там тисячу євро на окремі факультети, а в нас 10 тисяч гривень. Тут немає нічого дивного: власне, в, Польську, в Польській республіці, за даними Міністерства. Освіти польської республіки сьогодні навчається 7 тисяч українських студентів. Недалекий вуз, який ну 300 кілометрів від міста Тернополя, вже що там є університет в цьому місті, в якому навчається 600 студентів. Вихідці, як правило, з Західної України. Це всі, оці 7 тисяч студентів, які навчаються це все, як правило, вихідці з Західної України. І причина тут те, що більшість батьків цих дітей бачить в освіті в Польщі більшу перспективу, не дивлячись на те, що потрібно перетинати кордон потрібно навчати зовсім іншій країні на і вивчати ще й мову, додатково, не тільки. Знати, наприклад, там англійську мову, яку вивчають чи іншу іноземну в нас, але й потрібно вивчити польську мову для навчання польською мовою в польських університетах. І це дуже привабливо з різних точок зору. Перш за все, з економічної точки зору, про який ви сказали, навчання вартує тисячу приблизно євро, так. Але з інших точок зору, навчаючись в польській республіці, сьогодні студент отримує зразу е, таку карту побуту. Спочатку карту тимчасового побуту вона видається на один рік лише. І після того, якщо ти рік відівчився в польській республіці, ти отримуєш карту тривалого побуту. Це внутрішній паспорт, який дає тобі право вільно подорожувати по Європі без відкриття віз. З європейською освітою людина може вільно подорожувати і може і претендувати на те, щоб десь знайти в престижній фірмі престижну роботу. Так. Тому і ширші можливості. Е, ну і скажу вам відверто: в Польській республіці я е, працюю вже, окрім от, так, як візит-професор працюю три роки, і бачу, що рівень освіти, е, методи освіти. Стилі навчання, наукові підходи до освітнього простору. Такі школи професійної майстерності в Польщі найбільш прогресують, ніж у нас. У нас ми чомусь задаємося ціллю створити наукові школи. Навчаючи студентів, ми прагнемо створити наукові школи. В Польщі більше уваги приділяється практиці. Та наукові школи і практиці тут давайте на ці проблеми зосередимося, бо вона теж важлива. Можливо, вона дасть нам відповідь на запитання, чому у нас іноді говорять про те, що випускники не готові до роботи е окремих галузей, випускники поважних навчальних закладів. Ну я не хотів би говорити про багато навчальних закладів, і тут, мабуть, є проблема, оскільки про це можуть краще сказати роботодавці. Треба в цю студію запросити роботодавців і спитати, який вуз, якого будемо казати, студента готує. Для цього власне, є певні рейтинги роботодавців. Саме роботодавці повинні дати оцінку готовності чи не готовності. Згідний. Але от наукові школи поясніть, я сторонник більше такого школи професійної майстерності. Наукова школа, вона без сумніву потрібна для того, щоб виховувати науковця в університеті. Тобто, наукова школа це що? Це зосередження якогось наукового потенціалу в рамках розробки професором тієї чи іншого навчального, того чи іншого навчального закладу, якоїсь проблеми. Власне, із, будемо казати, із… Стін наукових шкіл виходять майбутні науковці, кандидати, наук, доктора, наук, доценти, професори це дуже відповідні і поважні люди. Тобто, напрямок роботи тут і самих викладачів, і знову ж таки напрямок роботи студентів це більше наука. Це більше наука, це вищий обсяг теоретичної літератури, фундаментальної підготовки. Фундаментальна підготовка. Практична звужується, звичайно. Ну, мабуть, Мабуть, купити. є певний об'єм освітньої. Часу обсяг освітнього так. часу його неможливо розтягнути, і якщо приділяєш увагу більше науці, звужується практична сторона справи. Я сторонник школ професійної майстерності, коли із будемо казати, із під пера того чи іншого професора виходять більш практичні люди, вони мають практичні навики роботи і вже можуть бути адаптовані до вирішення чиєї чи іншої практичної. Проблеми. Тому в нас і проблеми виникають такого плану, що власне роботодавець сьогодні говорить: студент не готовий, не готовий до роботи. Він має фундаментальні знання. Він може розказати нам прекрасну філософію Канта, він може нам з нами поділитися думками про економічні кризи, спади з точки зору економічної теорії, а от з точки зору практики, на жаль, він є надто заторможений в своєму розвитку. Я вважаю, що тут власне потрібно змінити акценти в навчанні і все ж таки приділити уваги. Більше уваги приділити практичним питанням підготовки спеціалістів. більше практики, більше практики не тільки на вітчизняних підприємствах, а можливість стажування за освітніми програмами і за кордоном. Власне, тоді студент має можливості побачити світ не тільки із вікна аудиторії навчального закладу, а він може побачити, як навчають в інших вузах, як навчають в вузах за кордоном. І, власне, побачити більш недоліки освітньої програми в Україні. І тоді він може приїхати в Україну і сказати, пане професоре, ви мене вчите сьогодні не цього, що я хочу. Тому що світ пішов на чотири кроки вперед, а ви розказуєте про елементи тої економіки, яка вже відстає на сьогодні. Я хотів би, власне, також звернути увагу на те, що ці 7 тисяч студентів. Які навчаються в польській республіці, це інвестиції в польську освіту. Якщо. Бо вони вчаться в більшості на платній основі. Так, окрім десь добули якусь стипендію. Так, вони вчаться в більшості на платній основі, і якщо взяти, провести нескладні математичні підрахунки, ми можемо побачити, що ці студенти залишають величезні кошти в польській освіті, в польській економіці. Навчання і проживання власне, і харчування в рік обідається, ну, мінімум, мінімум 5-6 тисяч доларів. От якщо взяти в рік 5-6 тисяч доларів і помножити на 7 тисяч, ви отримаєте 35 мільйонів доларів. В рік українські студенти, це студенти із західної України, роблять інвестицію в польську освіту. А якщо це помножити на 5, ми отримаємо суму 175 мільйонів доларів, так, які розподіляються в польській освіті. А що таке? Тобто за 5 років вони залишають 175, 175 мільйонів, оці 7 тисяч студентів, які навчаються, 175 мільйонів в польську освіту. Я за фахом економіст і можу вільно сказати, скільки ми втрачаємо пенсій, скільки ми втрачаємо, будемо казати, податків в місцевий бюджет. Оскільки ці кошти, якщо б вони були акумульовані в Україні, вони б пішли на заробітну плату професорсько-викладацькому складу вітчизняних вузів. А це легальна вся зарплата, яка не виплачується в конвертах, і всі вузи в місті Тернополя, я можу сказати з певністю. Чи в усіх інших західних, західноукраїнських містах є легальними платниками податків. І найбільшими платниками податків, взяти місто Тернопіль, немає більшого платника податків, чим Тернопільський національний економічний університет. Немає більших податків, чим національний технічний, національний педагогічний. Тому що вони офіційно виплачують заробітну плату. А це відрахування в пенсійний фонд із цієї суми, а це відрахування. Податку з доходів, який є, будемо казати, одним із важливих податків бюджетів, в тому числі і місцевого бюджету. А це відтак заробітня плата і лікарів, і вчителів, які фінансуються з місцевого бюджету. А це відтак і пенсії наших людей, які отримують пенсії в Україні, як, як освітня проблема, яка не вирішується швидко, породжує Певні економічні проблеми, які впливають на все, ну і, зрештою, на саму освітню галузь. адже ці кошти, які йшли б в освіту, вони б розвивали освіту, стимулювали розвиток. Зрештою, коли людина отримувала б більшу зарплату, той же професор чи кандидат наук. Зараз... Могла бути вища ефективність роботи зараз. Не будемо критися. Є системна криза в освіті в оплаті праці. Сьогодні більшість викладачів і державних вузів, і приватних вузів отримують не повну заробітну плату. Вони всі переведені на оплату праці за став за нуль ставки, за 0,75 ставки. Так відтак, чому? Тому що немає тої кількості студентів, які поступають в вузи. А нема студента, як, так, як викладачі говорять, немає годин, а нема годин, немає заробітної плати. От вам проблема і відповідь на запитання. Якщо б цих 7 тисяч студентів розподілити в вузи Західної України. Західної України, це питання питання ну, не вирішилося, мабуть, на 100%, але на відсотки 70-80, вони, мабуть, би вирішилися. Роблячи інвестиції, навчаючи дітей в університетах, ми, перш за все, хочемо дати їм знання. Ми хочемо дати їм знання. Це інвестиція в освіту. Так, в освіту особисту, але й в освіту країни. Тому що потім ці люди приходять е працювати, і вони розвивають країну. Вони стають тими кадрами, які можливо хтось з них стане прем'єр-міністром. Звичайно. Але тут такий ще нюанс: а яка частина з тих семи тисяч, які ви кажете, навчаються в Польщі, які здобудуть хорошу освіту, які добре вивчать польську мову? Ну звичайно ще й англійську, чи вони захочуть повернутися сюди? От, власне, ви підвели мене до тої демографічної проблеми, і я хотів би звернути увагу, що існує демографічне питання, дуже велике. Така міграція трудова. Спочатку через освіту, і після цього. Тобто це відсотків... міграція освіт... навчально освітня? Так. Це ще одна наша така так. глобальна проблема. От і, і, і в даному випадку потім це позначається на трудовій. Мабуть, відсотків 90 цих високок... студентів не це кваліфіковані фахівці. Так. Я просто е, хочу звернути увагу на те, що тут потрібні дуже великі законодавчі зміни до системи незалежного оцінювання знань, власне, на вступ при вступі. Е, чи вирішило ЗНО питання, ті, які ставилися перед ним? Наскільки мені відомо, завжди говорили, що це питання пов'язано із тим, щоб подолати корупцію при вступах в ВУЗ. Скажіть, будь ласка, а яка корупція при вступі в приватні навчальні заклади? Вона відсутня. Якщо взяти те, що немає державних місць і що батьки самі оплачують навчання, тут про корупцію при вступі неможливо взагалі говорити. Але шпальти преси говорять про те, що кількість затриманих. Високопосадовців тих чи інших навчальних закладів не зменшується кількість. Все одно відбуваються якісь, будемо казати, ті недоліки, ті зловживання вже в процесі самого навчання. Але чомусь держава підійшла до цього питання, тільки, от ми будемо контролювати лише вступ. Ступ. А де власне процес навчання, а головний завершальний етап це підготовка, випуск фахівця. Отримання ним диплома, рішенням державної екзаменаційної комісії присвоїться кваліфікація. Тобто проблема у вищій школі, де там цей процес повністю не, не, не контрольований. Він процес сам навчання і сам процес власне отримання студентом присвоєння йому кваліфікації. Тобто, е, тут мені... тобто людина має диплом, приходить до роботодавця, роботодавець за тим диплом вже повинен оцінити, чи ця людина ага, має диплом, значить, готова до роботи. Але от те, що ми попередньо говорили, не завжди це є так. Це не завжди є так. І, власне, мені ця ситуація нагадує таку комедну історією. як колись за часів Радянського Союзу розказували про голову одного із когоспів, який хвалився, скільки він посадив, скільки він посадив картоплі. Цього року я посадив 100 га картоплі. Так? Хрубаки мені з'їли 90-го картоплі. Так само в нас в освіті. Ми, ми контролюємо на вступі, а не контролюємо на виході. Оскільки ми повинні дойти до того, щоб підвищити власне фахову підготовку і підвищити якість випуску спеціалістів, щоб цей спеціаліст був потрібний економіці. Е, взяти Польську республіку там немає незалежного зовнішнього оцінювання студентів. Там, власне, студента студенту дозволяється поступити, подати документи в будь-який з вузів, лише би вуз мав ліцензований право ліцензованого набору, і право ліцензованого набору надається за кількістю докторів професорів, що там навчаються, і власне площами цього навчального закладу, якщо дозволяють площі студенту навчатися. Але дуже суттєво відрізняється система внутрішнього контролю, оцінювання знань студентів. І, власне, система контролю атестації державної атестації студентів. Хочеться звернути увагу на те, що ми тут також повинні працювати в тому напрямку, власне, не тільки контролювати вступ студента у вузи, але й контролювати його як він навчання. Готується? Як як він... якість, якість цього навчання? Так. Хто готує, як готує, і власне державну атестацію. Ввести би такий механізм. Якість фахівців беззначно підвищає. Тобто нам, ви гадаєте, варто запозичити той механізм, який є, хоча б у Польщі, щоб не видумувати нового? не потрібно нічого визнати. Він, він буде працювати. На в освіті думку. не потрібно нічого нового видумувати. Нічого, такі галузь, така канонічна, як освіта, вона ну не витримує руйнівних таких перетворень. Вона не витримує, це не вплине на якість підготовки фахівців. Я розумію тих батьків, тих абітурієнтів, студентів, які хочуть власне, бути переконані в тому, що їхні знання будуть належним чином оцінені, і вони зможуть поступити на державну форму навчання, і отримувати стипендію і інші соціальні блага і пільги. Але це дають тільки державні вузи. Власне, систему незалежного оцінювання знань студентів, я Вважаю за доцільне залишити тільки на державне замовлення студентів, якщо ти вважаєш, що ти хочеш навчатися і отримувати стипендію, от мати гуртожиток для проживання, отримувати інші соціальні пільги як студент. Будь ласка, ти маєш повне право незалежне оцінювання пройти і вступити тоді. Державний вуз. А якщо ти хочеш інвестиції свої, батьки мають можливість, чи ти сам особисто хочеш інвестиції свої, фінансові інвестиції, направити свою освіту і вважаєш, що тобі потрібно для цього навчатись в інших вузах чи в державному вузі за кошти чи в приватних навчальних закладах. Будь ласка, держава не повинна тобі боронити цього. Є таке хороше українське слово. Боронити цього. Держава повинна стимулювати тебе. Я сам по собі знаю, що в більшості випадків мій стаж практичний досвід говорить, що студенти не проявляють себе на першому другому курсі. Як правило, студент себе проявляє на третьому, на четвертому курсі, коли вже є потреба визначитися своїм майбутнім і думати про майбутнє. Перший рік це адаптація. Перший рік це романтика навчальна, другий рік це вже дії, діюча, будемо казати, дійсність. Ти бачиш, а третій, четвертий курс, студенти, як правило, вже починають навчатися і хотіти отримувати вже знання, практичні знання. Отут, власне, ми відсікаємо частину креативної молоді, яка б могла поступити, навчатися, власне, і проявити себе на третьому чи на четвертому курсі в процесі здобуття освіти. І ще коротко. Ми вже сказали про випускників вищих навчальних закладів, от про дипломи. Ем, хоча ми боремося, так би мовити, за те, щоб наші випускники залишалися тут, але з іншого боку, ми хочемо, щоб наші дипломи е, визнавалися в інших країнах, це би свідчило про те, що наша освіта з одного боку, так це визнання диплому наша освіта є рівноцінною. Власне, процес визнання диплому це процес нострифікації диплому за кордоном. Для цього потрібно пройти спеціальну нострифікаційну процедуру, яка полягає в тому, що ти звертаєшся в Міністерство освіти, тої країни, в якій ти перебуваєш, для того щоб воно надало дозвіл тобі нострифікувати диплом навчального закладу із України. Процедура це Нелегка, я би сказав, вона потребує певних таких бюрократичного проходження, тому що як навчалася людина в Україні, я так умовно говорю, я потрібно диплом підтвердити у Великій Британії. Але процедура відбувається за рахунок того, що ВУЗ повинен мати відповідний рейтинг і бути включений в певні реєстри, зокрема в реєстр університетів ЮНЕСКО. В західній практиці лише університети, які включені в універс в реєстр університетів юНеско визнаються навчальними закладами як університети всі інші не визнаються як навчальні заклади як університети. відповідно університет. і дипломи не не нострифікується на будемо казати на освітній рівень той який претендує здобувач нустрифікації Зокрема, от можу сказати, що наші дипломи Європейського університету Нострифіковані сьогодні в Австралії, нострифіковані сьогодні в Великій Британії, нострифіковані в, в Польській Республіці. А нещодавно одна із студенток, яка завершила навчання у нас, нострифікувала свої диплом у Чеській Республіці. І це не вартує великих коштів в фінансовому плані. Гаразд, дякую. Ми говорили про проблеми освітніх реформ в Україні. Сподіваюся, що ви почули які саме є проблеми. І сподіваюся, що до нашого аналізу і висновків в сьогоднішній програмі хтось та й дослухається і, можливо, будуть прийняті правильні рішення. Бувайте здорові! До побачення.